Доброго дня, шановні присутні. Я не буду дуже довго переповідати біографію, життєвий шлях Миколи Чернявського, оскільки ви всі, мабуть, в загальних рисах ознайомлені з ним. Я зупинюся на деяких важливих моментах, а потім ми більше поговоримо про його творчість, про, можливо, дещо нове прочитання його творів. Також хотів би наголосити на ті обставини, що Микола Чернявський – це діяч не місцевого значення. Це діяч, письменник загальноукраїнського рівня. І якщо ми аналізуємо його прозові твори, поетичні, і його внесок у розвиток української літератури як такої, то ми можемо в цьому переконатися, зрозуміти, що рівень у нього дійсно був дуже високий. На жаль, в школах на загальнодержавному рівні він не включений в програму, наскільки мені відомо. Я особисто знав про нього вже давно, читаючи твори іншого цікавого письменника Спиридона Черкасенка, десь в примітках я побачив згадку, що от такий поет Микола Чернявський, родом з Донбасу, і якось сам для себе знайшов деякі його вірші, і познайомився з ними, я зрозумів, що дійсно це дуже цікава людина, непересічна особистість. І зрештою творів у нього досить багато. І зараз Міністерство інформаційної політики України, зокрема, також, я думаю, Міністерство культури буде планувати перевидання деяких із них. Ми саме до цього заходу спільно із нашими друзями з міста Бахмут, це громадська організація «Бахмут український», видали таку невеличку збірку. Це, звичайно, дуже мала частина того, що написав Микола Чернявський. Там деякі оповідання, найбільш такі актуальні знаки і деякі його вірші. Те, що досить цікаво, ми на паритетних засадах видали збірку, тобто внесок був і з Києва, і з міста Бахмут. Як ми всі добре знаємо, життя Чернявського було тісно пов'язане з Бахмутом. А фізично збірка видавалася на Чернігівщині, і протягом певного часу свого життя Микола Чернявський працював на території Чернігівської області. Тобто, ну, такий досить символічний акт. І, власне, зараз, фактично сьогодні, як вже було сказано, за старим стилем виповнюється 150 років з дня народження Миколи Чернявського, оскільки він народився 22 грудня 1867 року. Але 2018 рік – це також буде рік, пов'язаний з ним, і, я сподіваюся, багато заходів культурно-просвітницьких відбудеться на цю тему. Справа в тому, що в 1898 році Микола Чернявський видав збірку під назвою «Донецькі сонети». І це була перша українська друкована, саме друкована книжка, видана на Донбасі. І в 1938 році, саме 19 січня, Микола Чернявський був розстріляний, і, відповідно, теж маємо круглу дату. Тобто, досить багато приводів для того, щоб звернутися до його життя і проаналізувати його творчість. Ну, відповідно, дуже приємно вам бачити, що є така підбірка матеріалів. Ми обов'язково після заходу уважніше ознайомимося. Видані буклети. 27 грудня в Києві Міністерство інформаційної політики буде проводити прес-конференцію в агенції «Укрінформ», присвячену саме Миколі Чернявському і ювілеям, які з ним пов'язані. Ми обов'язково розкажемо про досягнення вчителів Добропільського району і про всі речі, які були вами зроблені.
Відповідно, Микола Чернявський, народившись у селі Торська Олексіївка, яке зараз називається Шахтою, писав про своє народження так. Перед Різдвом 1867 року, 22 грудня, під Соломіною стріхою у селі Торській Олексіївці або Шахові Бахмутського повіту побачив світ Божий. У сім'ї молодого диякона четвертою дитиною було вписане моє ім'я в книгу буття. Похрестили, дали ім'я Микола. 24 грудня на святвечір, коли по селу лунали співи колядників, святкували мої перші іменини. Водою з річки Торця, колишній Тор, була наповнена купіль моя. Ну, закінчив Микола Чернявський Катеринославську духовну семінарію і після цього працював вчителем у місті Бахмут з 1889 по 1901 рік. Потім протягом 2 років він працював земським статистом у Чернігові і з 1903 року він перебрався в Херсон фактично до кінця життя він там і працював. І найбільші його творчі здобутки, вони пов'язані саме з тим періодом його життя. Живучи на Чернігівщині, він писав, що вона йому не подобається в плані природи, вона чужа, там багато лісів, полів, це його не приваблювало, він тужив за степами, за рідним краєм. Але знайти собі заробіток, займатися творчою діяльністю в рідних місцях він не зміг. Планував оселитися в Одесі, але не склалося. І, відповідно, з 1903 року до кінця свого життя він жив і працював у Херсоні. Зараз, до речі, у Херсоні є і меморіальні дошки на тих будинків, які пов'язані з його життям та діяльністю. І теж проводяться акції з ушанування його пам'яті. У 1898 році, як я вже казав, Микола Чернявський видав першу друковану українську книжку на Донбасі. Це збірка «Донецькі сонети». Це не означає, що до Миколи Чернявського ніхто на Донбасі не писав українською мовою якісь твори чи вірші, тут варто згадати хоча б відомого всім Петренка, родом зі Слов'янська, який написав відомі, дійсно відомі всім пісні і вірші. Але от саме в друкованому вигляді це була перша книжка. Потім культурне пробудження і українська література почала розвиватися набагато швидше, і внесок Миколи Чернявського, його заслуга в тому, що він був одним із перших, хто стимулював цей процес і всіляко йому допомагав. Потім уже з початку 20-го століття до подій 1917 року можемо відмити досить багато імен із Краматорська, Слов'янська, Бахмута, інших міст. І, відповідно, потім дедалі більше українських письменників існувало на цій території. Дуже важливий період, і він якраз найменше відомий, найменше досліджений і досі, це період Української революції або визвольних змагань 1917-21 років. От що саме робив Микола Чернявський у ті часи, і який був його внесок, яким було його особисте ставлення до боротьби українського народу за незалежність. З одного боку, ми маємо такий факт, що радянська влада його розстріляла. З іншого боку, в 50-ті роки деякі з його творів дозволили перевидати, потім інші були видання. І складається таке неоднозначне враження у багатьох, тобто люди не розуміють, от, що він робив у ті часи, за що його, власне, розстрілювали і чому потім дещо з його творів дозволили перевидати.
Як писав неодноразово сам Микола Чернявський, він не був солдатом, не був бійцем, не був революціонером у прямому розумінні цього слова. І навіть в часи Української Народної Республіки він не займався державницькою діяльністю, не був держслужбовцем, не працював у якихось міністерствах. Але тим не менш його внесок в боротьбу за незалежність був досить великим. Він обрав собі дуже складну ділянку саме культурно-просвітницької діяльності, і протягом цих 2-3 років він досягнув досить вагомих результатів. Це все відбувалося в Херсоні, і якраз там він створив у 1917 році разом зі своїми однодумцями товариство під назвою «Українська хата в Херсоні». І зусиллями цього товариства протягом дуже короткого часу було зроблено, зокрема, наступне. Видано збірку «Українські революційні пісні» 3000 примірників, створено бібліотеку. Квітень 17-го, створено читальні кімнати, створено книгарню, тобто книжковий магазин, де можна було купувати книжки, засновано артистично-співочий гурток, відкрито військову філію товариства. З 12 квітня розпочала свій вихід перша україномовна газета Херсонщини «Вісник товариства «Українська хата в Херсоні». Нам вдалося знайти деякі примірники цієї газети. Вони зберігаються в бібліотеці Вернадського. І дійсно рівень досить високий. Навіть зараз, людям, якщо так, то було б цікаво почитати. Ми думаємо над тим, що деякі з його публіцистичних цих статей невеличких теж зібрати або викласти в інтернеті, або, можливо, перевидати. 16 квітня 1917 року члени цього товариства провели першу в історії міста українську політичну маніфестацію. Також у квітні 17-го року вони створили драматично-музичний гурток та хор співаків з української молоді. Членом товариства став міський голова Євген Яковенко, міський голова Херсона. 1 липня 1917 року вони відкрили перші українознавчі курси для вчителів. Теж бачимо хід думки Миколи Чернявського та його колег. Потім вони видали брошуру Миколи Чернявського «Україна, автономія і федерація», у якій письменник аналізував поточну політичну ситуацію і виклав своє бачення і те, що він хотів досягнути. Створили власні національні кооперативи – видавничий, кредитний та споживчий. Тобто бачимо, що і суто економічна діяльність, поліпшення життя співгромадян – це теж був один із напрямків діяльності товариство «Українська хата в Херсоні». Також товариство організувало лекції з українознавства для козаків Віленського українського полку. Нагадаю, що у 17-му році саме відбувалася українізація військових частин колишньої армії Російської імперії. Здійснювали величезну кількість просвітницьких лекцій на актуальні теми державного життя та історії України серед пересічних херсонців. Можемо зробити висновок, що таким чином Микола Чернявський усіляко намагався підтримати Українську Народну Республіку і дуже добре розумів можливість культурно-просвітницької діяльності. Тому всі свої сили він віддав саме цій роботі. І, можливо, багато в чому вона була складнішою, ніж участь у безпосередньо визвольних змаганнях, військова участь. І, зрештою, за цю діяльність Микола Чернявський поплатився своїм життям.
У 1918 році товариство «Українська хата» у Херсоні було реорганізовано в товариство «Просвіта». Нагадаю, що осередки «Просвіти» діяли на території всієї України, зокрема і в Бахмуті теж був осередок «Просвіти». І після поразки визвольних змагань, коли на території України остаточно закріпився радянський режим, Микола Чернявський не виїхав за кордон, хоча він добре усвідомлював ризик свого перебування на окупованій території. Він, зрештою, не став радянським письменником, що можна побачити з його творів. Займався він своїм особливим напрямком, писав глибокі психологічні твори, заробляв на життя перекладами. І, зрештою, в часи апогею сталінізму в 1933 році його повністю припинили друкувати, і саме його матеріальне життя було досить важким в ті часи. Він намагався заробляти перекладами, якимись приватними уроками, але постійно зазнавав різноманітних переслідувань. Його арештовували, допитували, це було неодноразово. Зараз вже ці матеріали цих справ вони доступні для дослідників. Навіть якщо зайти у Вікіпедію, відкрити статтю, присвячену Миколі Чернявському, можна побачити деякі фотокопії, зокрема і розстрільні вирок і інші речі, це вже доступно. І зрештою, останній арешт і 19 січня 1938 року Миколу Чернявського було розстріляно за звинуваченням в українському націоналізмі. Його життєвий шлях закінчився, але своєю творчістю, своїми думками він продовжує бути з нами і надихати нові покоління борців за незалежність України. Багато його творів, вони зберігають свою актуальність, але є такі оповідання, зокрема ті, які ми обрали для цієї збірки, це і «Освітлення Париса», і «Земля», і деякі інші. Вони дуже точно і дуже глибоко показують усю драматичність подій 17-21 років на території Донбасу. Скажімо, якийсь невеличкий епізод, 2-3 сторінки тексту і таке глибоке емоційне напруження, і людина може зрозуміти те, що потребує великих зусиль. Тобто замість того, щоб читати якісь великі твори, вона психологічно може зануритися до тієї доби і на емоційному рівні краще її усвідомити, переосмислити, сприйняти. Зараз у наш час є музейна кімната, присвячена Миколі Чернявському у Бахмутському українському музеї. Тут я бачу якраз з нею фотографії там стоять. Ми були в ній майже рік назад, відвідували цю музейну кімнату. Також, наскільки нам відомо, не знаю, це правда чи ні, мабуть, ви краще знаєте, пишуть, що є музейний куточок у селі Святогорівка Добропільського району в місцевій школі. І був, чи є і зараз, от у селі Шахове, в школі теж така інформація, що він чи був, чи на стані реконструкції, ремонту. В Херсоні, як я вже сказав, є меморіальні дошки, і в місцевому музеї там є невелика експозиція, присвячена Миколі Чернявському. І в Добропіллі, наскільки нам відомо, перейменовано вулицю на його честь.
Сподіваємося, що в Бахмуті скоро з'явиться відповідна вулиця, якраз хороша нагода, 2018 рік. Тим більше, що його життя було тісно пов'язане із Бахмутом. Ну і в радянські часи його декілька слів про видання його творів. Те, що видавалося до 1917 року і період визвольних змагань, це були видання 17-18 років. Вони, щоб зрозуміло, важко доступні. Знайти їх можна хіба що в якихось великих бібліотеках, може обласні. В Києві це бібліотека Вернадського, там є такі примірники. Але вони, знову ж таки, важко доступні. Те, що видавалося в радянські часи, вже доведено, що є там і значні спотворення текстів, і деякі рядки могли бути опущеними, вирізаними. Починаючи з другої половини 50-х років, його твори деякі знову дозволили видавати. Тому нагальне завдання для всіх вас і в Києві, і тут на місцях – це здійснити науковий аналіз текстологічний його творів, порівняти, що можливо це до 17-го року видання з тими, які видавалися потім, по можливості знаходити оригінали рукописні чи друковані на машинописні. І все це текстологічно аналізувати для того, щоб нарешті здійснити повноцінне, повне зібрання творів Миколи Чернявського, але саме науково. Тобто, щоб там був якийсь супровідний апарат, коментарі, і можна було з ними ознайомлюватися вже в тому вигляді, який є дійсно автентичним. Я не буду наразі аналізувати його твори, це замість мене зараз зробить колега Ольга Кричишин. Буквально ось декілька рядків з його віршів. В Україні він багато присвятив своїх поетичних творів. І дуже актуально зараз звучать, скажімо, такі слова. Ти не загинеш, Україна, мова крадідна твоя, що кожна слово з її перлина, не вмре твої. Світ зоря, твоя свята зоря засяє. І ще ось один зовсім невеличкий теж вірш. Людина ти, і син країни, хоч ти не геній, не біда, дарма нічого не пропада, працюй, і слід твій не загине. Досить сильна і актуальна рекомендація для всіх нас зараз зберігає свою актуальність. Дякую.